Національна служба здоров'я уклала договір з усіма 18 інфекційними лікарнями, що розташовані у різних регіонах країни і що надаватимуть допомогу пацієнтам з інфекційними захворюваннями у межах терапевтичного пакету. І НСЗУ визначило обсяг їхнього фінансування. На фінансування цих інфекційних лікарень передбачено майже 334 тисячі гривень. Зважаючи на ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції, НСЗУ перерозподілила 906 мільйонів гривень з програми медичних гарантій, і рішенням Кабміну їх було направлено у субвенцію в регіони на підтримку діяльності лікарень під час пандемії. З цих коштів місцева влада може підтримати ті лікарні, які визначить, у тому числі і інфекційні. Наразі в Україні ще й сформовано базу медичних закладів, так би мовити, першої хвилі. Це 242 лікарні, які першими прийматимуть пацієнтів з коронавірусом. Критерієм відбору було визначено передусім безпека пацієнтів, щоб госпіталізовані з COVID-19 отримували всі необхідні медичні послуги без необхідності переведення до іншої лікарні при погіршенні стану. І Мінохорони здоров'я вже проаналізувало потреби цих закладів. Пріоритет – створити захищені гідні умови для наших лікарів. Це було перше завдання, щоб я проаналізував ситуацію із забезпеченням лікарів. І вже створена загальна по Україні база всіх 242 лікарень, призначених для боротьби з коронавірусом. Усі потреби, все, що в них є зараз, коли і що їм треба постачати. Ми працюємо над цим, регулярно отримуємо поставки і одразу розсилаємо все по регіонах. Як зазначив очільник відомства, на сьогодні медзаклади найбільше потребують засобів індивідуального захисту, зокрема костюмів та респіраторів. І все це, за його словами, в сотнях тисяч одиниць.